Незабаром громада буде святкувати день народження нашої держави. Саме цього року ми привітаємо її із 25-річчям. Тому ми вирішили запитати мешканців міста, як і де вони будуть відзначати. Дома. Дома. Я обов'язково прийду на центральну площадь міста і буду святкувати День Незалежності. Навіть і про цей праздник їх забити хочу. Тут вдома буду, де ж ще? В Київ поїду, мабуть, скоріше всього. У нас є де погуляти, у нас дуже хорошо город преобразився. Тобто, замечательно, буде де провести час. Борисполь. А куди ви підете? Ну, в клуб або куди, я не знаю ще. Підемо в парк, подивимося на мероприятие, будемо світ почувати. Ну, як же, я ж борисполчанка. Наверно, десь поїдемо на дачу. Не знаю, в парк пойдемо. Будемо всі сім'єю відмічати в парк. У Макдональдсі, в парку. Гуляти будемо, футбол, може. Ну, якщо ринг поставять, то тоді будемо. Там бокс буде або дзюдо. Борисполя в парке. Также в Борисполе в парке. Вам подобаються культурно-масові заходи, які тут у нас відбуваються? Да, конечно, нравится. Наш мэр молодец, он хорошо организовывает праздники нам. Должны открыть фонтан, да? Хочу посмотреть, что это такое, как будет в Виннице или еще краще. А я не думала над цим питанням ще. Ні, чесно, не думала. Вам подобаються заходи, які у нас відбуваються, так? Угу. Концерти, все мені подобається. Не знаю, вдома з дитиною. А у нас дуже багато заходів зараз планується на 24 серпня, на саме День Незалежності. І буде дуже багато заходів для діток. Ви прийдете? Да, обов'язково. Сидеть дома и играть на компьютере. Искренне и честно. В Украине, наверное, может поедем на Майдан. Я в Борисполе не изменяю, только в Борисполе. Запрошуємо вас відвідати культурно-спортивні масові заходи, концерти, ярмарки. І це все 24 серпня на центральній площі міста та інших локаціях. Привітаємо країну разом!